Легкий, світлий та сучасний. Саме таким бачать Музей Революції Гідності в архітектурному бюро «Кляйгус плюс Кляйгус», проєкт якого, власне, і виграв конкурс на будівництво меморіалу. Для німецького архітектора Яна Кляйгуса український проєкт унікальний, адже має бути одночасно і музеєм, і меморіалом загиблих під час трагічних подій на Майдані. Поєднати це було непросто. Це дещо патетична тема, і треба було бути дуже обережним, щоб уникнути цієї патетики в проєкті. Також слід зважати на те, що коли уважно поглянути на історію Києва, то не можна все ділити на добре і зле, чорне та біле. Це нагромадження різних обставин. Уникнути пафосу хочуть за допомогою прозорих форм і того, яким чином структурований фасад. Німецькі архітектори розробили досить відкриту сучасну будівлю, яка, на їхню думку, не справляє пафосного враження, а навпаки, є привітною. Йдеться про меморіал, який реконструює шлях революціонерів, який має нагадувати про жертв революції. Цей шлях іде вгору повз готель «Україна» та «Жовтневий палац» та завершується на пагорбі. Там і має бути розташований музей. Ідея полягає в тому, аби продовжити цей шлях у самому музеї та навколо нього. Кляйгус зізнається, у 2014-му за трагічними подіями на Майдані майже не стежив. Проте, коли почав займатися проєктом, багато довідався про ті події і був вражений, як таке могло відбуватися в сучасному світі. На алеї слави німецького архітектора дуже вразили меморіальні ніші з бруківки, що їх спорудили родичі загиблих на Майдані. Власне, цю ідею архітектори перейняли як тему для фасаду будівлі майбутнього музею. Мені здалося, що там є два види пам'ятників. З одного боку – ніші, які виглядають, ніби вони цілком індивідуально були зведені послідовниками. Каміння складене одне на одне. Це дуже гарні округлі ніші, в яких стоять фото та квіти. З іншого боку, пам'ятники, які, на мою думку, були, так би мовити, сплановано там зведені. Вони менш гарні і менш вражаючі, ніж пам'ятні ніші, збудовані з каміння. Музей Революції Гідності зведуть на алеї Героїв Небесної Сотні, де загинула більшість майданівців. Проте, коли це станеться, поки невідомо. Термінів ані початку, ані завершення будівельних робіт ще немає.